Вітаю! Програма «Спробуй наживо» завжди рада для вас дарувати найкращі музичні миттєвості наших юних артистів. Так же склалося, що юних артистів. Вітаю тебе, Степане, і я думаю, що тобі також приємно працювати з дітьми, правда? Однозначно. Ну, ти взагалі працюєш зі студентами, тобто вже з старшими дітьми, а в нашій програмі це щось інше, так? Безперечно. Сьогодні до нас приїде знайома мені учасниця, але я не буду її особливо представляти. Я хочу, щоб вона розказала сама про себе, адже їй 11 років. Тому запрошуємо наших гостей до нас сюди, в студію. Заходьте. Заходьте, будь ласка. Я можу багато зараз своїх вражень про цю артистку розповісти, але помовчу. Прошу присяти, статусом приїхала. Доброго я все гадала, з мамусею чи статусом, бо і на конкурси обоє їздять. Прошу представся нашим глядачам, розкажи про себе. Ось камера зараз на тебе дивиться. Мене звати Роксолана, я приїхала з Долини, мені 11 років. Навчаюся я в Долинській школі, Долинській гімназії номер 1. Також навчаюсь у музичній школі. Ходжу на хор, сольфеджіо, музлітературу і на фортепіано до Крамер Надії Михайлівни. Займаюся ще вокальним співом. Ходжу до Хлозінського Віктора Геннадійовича. Ого, яка повна інформація, так навіть так саме інтерв'ю складно. Ти не потрібна більше. Все розказала. Ні, ну насправді це все так здається. Ходжу, все так легко, просто. Насправді, коли ти почала займатися музикою? Дуже так і давно. Дуже давно? Ну скільки десь часу? Ти пам'ятаєш, коли це було? Коли я була в другому класі ще. О, то так давно. Ну, не давно, а насправді не дуже давно, так як діти іноді починають там з 5-6 років. А чому надумала? Батьки надумали, чи ти сама захотіла? Я сама захотіла. А що захотіла, співати чи грати на фортепіано? Спочатку хотіла грати на фортепіано, а потім вже і співати. От мені завжди цікаво, захотіла грати на фортепіано, а де ти чула те фортепіано, щоб захотіти грати? У мене вдома брат колись грав, так я теж сильно хотіла грати, так як він. Ух ти, брат, це серйозно. А ну тата, ми тоді розпитаємо, звідки оця музична традиція в родині взялася. Тато свою життєву біографію теж починав з акордеоном і на весілля. Так було. А в нас по сусідству живе якраз викладач музики Надія Михайлівна Крамер. І ми в свій час надумали нашого сина Артема десь понукати до музики, так будемо казати. І ми віддали його. Вони ж не в музичну школу, а вони через одну хату живуть поряд, будемо так казати. Завели до нашої вчительки, він почав займатися трошки на фортепіано. Ну, а це малеча, значить, за ним плететься весь час. І сиділа поряд, слухала, щось там пробувала натискати на клавіші. І закінчилося тим, що Артем фортепіано залишив, не захотів, а вона до сьогоднішнього дня. Ну, вона каже, в другому класі це їй було рочків 5, коли вона починала ходити до Надії Михайлівни. А що це за другий клас такий в 5 років? Це вона вже на музику пішла в другому класі. А вже у другому класі ми вже пішли в музичну школу. Тут вона правильно. Зрозуміло. А займалася вона з 5 років. Ну, це цікаво. Брат залишив, ну, напевно, він вважав, що це не чоловіче заняття фортепіано. Так він думав? Він перейшов на гітару. Ну, я так і щось подумала, що музику він не залишив, але вирішив, ти хотіла щось додати. Мій брат так не дуже любив грати на фортепіано. Його завжди приваблювала гітара. Ну і він так десь в компанії, що в якомусь гурті може грати, так хотів? Так. Ну як хлопець, як хлопець. Спочатку хотів на барабани грати, але потім на гітарі. Ну барабани з собою в похід не візьмеш, скажімо так, а гітару можна взяти, правда? Угу. Ну а тепер про спів, бо ти ж до нас прийшла співати, а не грати на фортепіано. Так. От коли ти почала так серйозно, бо я знаю, що ти дуже серйозно займаєшся вокалом, Степане, дитина має дуже багато успіхів, вона про це розкаже на різних конкурсах. Але коли це почалося, оця така кар'єра? Можна тато пояснити? Можна тато пояснити? Я думала, що вона знає. Вона знає, але тато пояснить чуть детальніше. Коли вона була дуже маленька, не знаю, рочків 3 мала. В нас бабуся живе в Богородчанах, а ми в Долині. І ми, хочемо чи не хочемо, мусимо весь час реалізувати між Богородчанами і Долиною. А в тата в машині завжди є музика. Завжди ми маємо повні збірки українських пісень гарних. От. І так вони ззаді сплять, а ми з дружиною собі їдемо і включаємо. І я тут чую, вона підспівує.
настільки чітко і точно попадає в нотки. Ми перший раз, коли це почули, ми так переглянулися один на другого. І каже дружина, напевно, це так, цим не закінчиться співом. Я кажу, якщо так, це ми вже допоможемо. Замало простору було в машині тобі, так? Ти хотіла співати більше. Вмикайте дітям музику. Висновок, правда? І вони тоді почнуть співати. Але добру музику, гарну українську вмикайте, якісну музику, так? І як то було далі для тебе? Ти вирішила, що ти хочеш на сцену? Чи просто чомусь навчитися? Як то було? Я думала, що просто хочу чомусь навчитися, гарно співати. Але потім вже пішла до вчителя свого співати, вчитися. Хотіла вже своїм голосом навчитися співати. І він сказав, що пора на сцену, так? Так. Ну і сцена. Почалося це з Долини чи з Богородчан, з якогось виступу. Ти пам'ятаєш взагалі перший свій вихід на сцену? Дитячому садочку. Так, перший раз я ще співала в дитячому садочку. Під фортепіано якраз оте улюблене, так? Ой, як гарно. І що це було? Яка це була пісня? Ой, якщо чесно, то я вже не пам'ятаю. Вже не пам'ятаєш. Але пам'ятаєш, що в залі хто був? Мама, тато, всякі гості ще були. Ну, але мама, тато в будь-якому разі були в залі, бо знаю я і маму, і тата. Взагалі ми познайомилися, тепер я вже трошечки скажу, в Богородчанах на фестивалі «Дзвони Прикарпаття». І цю дитину я там вперше почула. І я зрозуміла, що ця дитина пасує до нашої програми «Спробуй наживо», бо вона не боїться ніякого живого звуку і не треба їй ніяких фонограм. А вже потім з'ясувалося, що наше бажання було взаємне. Бо до мене підійшли батьки і зголосилися, що хотіли взяти участь. І скажи мені, от зараз твої заняття – це і конкурси. І я б дуже хотіла, щоб ти скромність свою трішки посунула. Але розказала про свої успіхи? Перший конкурс, на який я поїхала, це був «Водограй». Це в Брошневі, так? Так. Угу. На якому я виступила і зайняла третє місце. А що співала? Це ж Івасюка треба співати? Так. Я співала пісню «Водограй» Івасюка і співала «Свіча» Наталі Май. Веселу і сумну, так? Так. Зрозуміло. І далі? Потім я пішла на «Діти мають талант» у Долині. Ну, у вас навіть такий конкурс проводився в Долині «Діти мають талант», як Україна має талант, так? Так. Такий був конкурс. А потім я вже пішла на «Дзвони Прикарпаття». У нас дуже багато дітей приїжджає, і от відчувається, коли немає занять дитини, так шкода тоді. І коли заняття є, коли вчитель допомагає дитині працювати. Які пісні зараз твої улюблені? Мої улюблені пісні зараз «Тече вода» Марічки Яремчук. Угу. Ну, це насправді не Марічки Яремчук, давай будемо так казати, як є. Це пісня, яку співає Марічка Яремчук, так. А перед тим і співала Софія Ротару, так? Угу. Така відома українська пісня. А ще які? «Соколята» люблю співати. Мар'яна Гаденка, так? Мар'яна Ілліч Гаденко, автор пісні «Соколята». Співала її Марта Шпак цю пісню. Угу. Степан зараз знову скаже, я все знаю, робота в мене така. Так, і ще? І ще моя улюблена балада про Мальви Івасюка. Івасюка, так? А це ти готуєшся знову до конкурсу імені Івасюка, до «Водограю»? Чи це? Так. Так? Ага. Тобто буде ще «Водограй» і будуть ще перемоги. Ну, я впевнена в цьому. Ну, ти зараз назвала три пісні, мабуть, ті, що ти нам привезла, так? Так. То якраз над ними зараз робота триває найбільше, так? Ага. Ну, але крім цього ж, ти ж, мабуть, вдома щось співаєш. Ну, розказуй. Наталі Май, я бажаю вам добра, я її співаю. Деколи навіть було раз на весіллі, я заспівала. А тато знав про то? Тато так. Ж був на весіллі, правда? Звичайно. Ну, мається на увазі, тато готував її до виступу на весіллі, бо то ж по стопах, як то кажуть. Так, так, це вона ніби вуйкові своєму співала. Хоч нам не все розповідає, ми маємо відео її першого виступу, коли їй було 3 з лишнім рочки. Оце в садочку, так? В садочку, так. І пісенька вона не пам'ятає, я пам'ятаю там такі слова, щось тупне, повернись, таке щось таке. І ти там дуже... з рухами, ну так. Так, з такими рухами, танцями, і ми маємо ці відео. Я маю відео її ще спроб. Десь півтора року, напевно, може й менше. Ну, звичайно, вона, їй ще не цікаво поки що це переглядати. Вона ще доросте до того, що вона захоче це дивитись. А поки що, може, навіть соромиться іноді дивитися, яка вона була маленька.
Я знаю такі штуки, ще вона ще не виросла до того. Ну, а як зараз, от, що вона вдома чує, які вона пісні співає? Ви чуєте, вона собі там щось мугикає, наспівує? Чи це суто робота, урок, а не просто музикування? Я так відповім, що вона дуже зайнята, і мені навіть деколи її шкода. Школа, ви ж бачите, сьогодні школа, це 7 років, 6 гімназія. Років, 7, гімназія, так, надзвичайно зайнята. В старій Долоні повертається додому і їде в музичну. В неї тільки один вівторок, там є, що він, в неї немає занять, а є спеціальність, є сольфеджіо, є все, вона і на хор, і вокал, і кругом. Крім того, вона в нас в місті вона не розповідає, в нас відбуваються різні свята, концерти, вона приймає в них участь. Ось недавно в нас була річниця 25 років створення Лемківського товариства Долинського і 20 років їхнього ансамблю. Був дуже такий серйозний, велелюдний концерт. Було свято присвячене цим двом датам. Був надзвичайно цікавий концерт. Я задоволений його дивився, і вона мала там два номери. Воно є в Ютубі, можете подивитися. От вона мала сольний номер, і один раз вона співала заключний номер разом із цим ансамблем. Вона співала. А що то за пісня була така? Якраз «Соколята» вона співала. Так? Ні, а з ансамблем? Ні. Що то була Лемківська, напевне, пісня, так? Ні, просто «Соколята». Ага, оці «Соколята», то вони тобі допомагали співати, так, цей ансамбль? Вони це мені ж твоя підспівали. Сольна. Зрозуміло. Дуже цікаво. Ну, а от тато каже, що ти така зайнята, що я от думала запитати перед тим, а що ти ще любиш, крім музики? Чим ти ще займаєшся? Може, ти малюєш, може, ти вишиваєш, але так розумієш, що часу ні на що нема? Майже часу в мене немає, але інколи в школі так можу принести і щось вишивати. Полюбляю вишивати. Любиш вишивати. Був би час, вишивала б, так? Так. Нічого, закінчиш школу, йдеш в університет, а там легше. Я жартую, насправді вчитися завжди доводиться, навіть коли на роботі вже доводиться вчитися. Ну, сьогодні ти нам привезла тільки три пісні, так? Так. І думаю, що котрусь із цих трьох пісень ми виберемо з живим супроводом. А якщо, от, ну добре, в садочку було фортепіано, ти співала під фортепіано. А було ще, от, коли співала під живий супровід, тато підігрував на акордеоні? Так, було таке на Коляді, коли я співала, тато приніс акордеон, і ми прийшли колядувати, то тато мені грав, а я співала. Ну то тільки на Коляді чи тако вдома музикуєте трошки? От мене дуже цікавлять такі родини співучі, музичні. Ще вдома ми співаємо так інколи. Розкажи, бо тепер тато соромиться, так? А ти розкажи, як ви співаєте всі тато разом. Тато так дістає акордеон, я так прибігаю щоденько, і ми починаємо співати якісь там пісні. Тільки вдвох чи брат підспівує? Ще брат трошки так підспівує. Трошки. Трошки, так? Ну та він ще так само. Скільки, до речі, йому років? Йому 15. А, ну то він такий вік ще колючий, такий він ще соромиться так дуже. Він теж підросте і захоче поспівати з татом довше трошки. Ну, добре, давайте ми послухаємо нарешті те, за чим, бо я бачу, що ти вже дуже хочеш нам заспівати. А ну так, аж оченята світяться. Послухаємо, а потім, як у нас ще виникнуть запитання до тебе, то ми тебе покличемо ще і поговоримо. Добре? Добре. Будь ласка, отам такі квіти в нас гарні, коло них ти стаєш, така ще краща квіточка. І співаєш для нас. А тато десь там збоку ближче буде допомагати, підтримувати. Домовились? Прошу. Ну, Марія Рамчук, «Тече вода». Ага. Танцювати хоче. Знаєш, що з мікрофоном робити? Ритмічна. Я тобі скажу, що не зле? Дуже-дуже не зле.
чула ту дитину вже, розумієш? А, дивися, в танець пустилась, не зупиняє. Бо зіб'ємо з ритму, яка молодець. Чула, знаєш, але от насправді, коли ти після робочого дня слухаєш такий спів і одразу, котра година, а мені так ух. Тут все зрозуміло. Все зрозуміло. Дякуємо, дякуємо, молодчинка. Ми так не встигнемо всі три пісні послухати, але ти дуже молодець. Я би вже казала, що все ми пісні вибрали, може, але ще послухаємо інші, можливо, якісь так. Що, спокійню баладу зараз чи соколята? Соколята. А, вже лишаємося, як гойра, то гойра, правда? Давай. Не було в нас. А може колись співала або Жекало моя, або в мене діти співають цю пісню. Хтось може з моїх був. Раді Соломія співала про соколята. Підбирає. Ну і виходить в неї файл. Гени, вони такі. Гени. Ти знаєш, багато сімей, де тато дістає акордон і вони разом співають. От і я. No. Хочуть, можливо. Молодець. І звучить вона прекрасно, бо і сценічне все присутнє, як ти кажеш, сценічний рух присутній. Ну, яка у нас гарна програма для нас. Скажи, Степане, скільки позитиву ми в ній отримуємо? Такі сім'ї до нас приїжджають, якісь цікавезні, такі діти енергетичні, неймовірні. Щасливі ми люди, єднак з тобою. Молодчинка, ми кажемо, що ти нам додаєш життя. От ми зараз кажемо, що ми щасливі люди, бо приїжджають такі дітки, як ти, і нам аж жити хочеться. Ну, зараз трошки драматизму, так, сонечко? Зараз будуть мальви. Молодець, ми навіть розгубилися, яку ж то пісню робити наживо. Скажемо, що от будь-яка з цих трьох
Ми до ваших послуг. Я з тобою згідно сам перший день. Краще, ну ясно. Мажор. Ну, та й все-таки 11 років. Все-таки ця така і драматична, і вона їй... Я тут зрозуміло. Мені здається, що вона емоційно ще не доросла до неї. Візьмемо мажорчик. Зараз фразочку музичну хай доспіває, щоб мене... Дякуємо тобі, дуже тобі дякуємо. Ти молодець. Ходи до нас, і ми тобі скажемо, що ми нічого не вибрали зараз. Ми не можемо вибрати, ми не вміємо вибрати, коли добре співають. Не вміємо вибрати, коли всі пісні пасують, коли зі всіма піснями дитина впоралася. І ми тепер чекаємо від вас побажання. Що саме хочете співати ви, панянко Роксолянко? Яка найулюбленіша з трьох улюблених? Найулюбленіша моя пісня «Тече вода». Першу дитина поклала, першу дитина назвала, могли смо і здогадатися. Ну тоді немає жодних проблем, бо ми насправді вагалися, якраз «Тече вода», «Соколята», обидві її дуже пасують. Мальве теж вона добре співає, але ми хотіли для неї щось мажорне все-таки. Бо дитина ще мала, а тим більше вгадали, правда? Ну, дуже то... мала ще. Ні, вже не дуже мала. Ти як кажеш, мала чи велика? Щось середнє. Молодець, правильно, щось середнє. Добре, тоді «Тече вода», будемо співати з нашим живим супроводом. Домовились? На репетицію так. Приїдеш? Угу. Приїдемо. Їдемо? Так, Роксоляна? Відкрийте, будь ласка, «Тече вода». Пробуємо помаленьку, по чуть-чуть. Пробуємо, Роксолянка? Угу. Прошу, Володенька. Вчила, ти спаєте вчила, а я їм покажу. Там темп, я даю темп, а ви вже по тому то 4 четверті слухайте. Гей, гей, весни світоном, потім це сіно, помаленьку по чуть-чуть.
давайте ще разок попробуємо. Ти співай, на мене не дивись, як ти будеш співати, я просто їм показую. Добре, Роксолянка? А ти як ти вчила, так і співай. Прошу, іще разок. Не за швидко, Володінька. Дум-дум-дум-дум-дум-дум-дум-дум-дум. Та Роман то вилобає, а я знаю. Пайда-бада. Сумбурно звучить оце. Ой, зупинися, хоч на хуйня. Може й нормально. Нормально? Тоді поїхали. Поїхали. З самого початку. Я ще хотів оце, до цього, до гей-гей повернутися. До першої цифри, так? А ти можеш чуть-чуть швидше? Чуть-чуть. Давай ще раз попробуємо, добренько? Зіграйте, будь ласка, нам... Давайте спочатку зіграємо. Я буду рахувати, а ти постарайся зі мною співати, щоб ми разом звели це все до одного загального якогось стало. Будь ласка, ще разок, добре? Так? Чіткай, що ти трохи далі. Я перепрошую. То я. Я поняв. Треба трошки повільніше. Чи тобі так добре? Нормально. Нормально. Роксоляна каже нормально. Вона не співає. Я знаю. А що це за цятки там з кефіром? Це не твоє? То моє, я знаю. Дивися, що би я хотів попросити, Роксоляна? Ой, зупинися, хоч на хвилинку, тече вода. Ти ще тут співаєш, там дарадам, дарадам, дарадам. Гейдана, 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 чуть-чуть легше. Гейдана, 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 акценти великого. Добре, і ще одне. Чуть-чуть темп ми все ж таки здвинемо назад, чуть-чуть. Десь на 5, на 6 одиниць, щоб ми на це попробуємо. Пробуємо. І ще разок. Роксолана, що не пікав? Трошки мікрофончик забирай, добре? Добре. Я на висотній початку. Голосних ног, чуть-чуть подивляйте. Пробуємо? Гей-гей? Ні, давайте вступ, заграйте нормально. Васенька, хотілося б... Яскравіше. Яскравіше іменно ваш вступ. Бо гітару добре чути. Юра там все це... Прошу. Чуть-чуть стриманіше. Два, три, чотири.
Думаю, що ми показали вам уже достатньо репетицій, щоб ви зрозуміли. Для хорошого виступу потрібно докласти чимало зусиль. І солістці, і музикантам, і диригенту. Котрийсь із минулих років я сказала б, це не зимова пісня, це не зимова програма, тече вода, яка тече вода, коли на дворі зима. Але, як бачимо, цього року ця пісня актуальна, а тим більше пісня гарна і наша учасниця просто чарівна. Я бажаю вам такої щирої радості, як посмішка на обличчі нашої учасниці. Ну а хто теж хоче стати учасником, нехай зателефонує нам за номером, котрий зараз бачить на ваших телеекранах. Ми будемо раді зустрітися не тільки ось так, але і наживо. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!